Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці. Привіт, мене звати Ема, зараз я прочитаю погоду. Хмарна погода протримається у Тернополі 10 вересня весь ранок та день, а ввечері небо проясниться, без опадів. Температура повітря в день 25 градусів, а вночі 13 градусів. У Тернопільській області ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Температура повітря в день 25 градусів, а вночі 13 градусів. Всім привіт, всім бажаю хорошого дня і всім хорошого настрою. Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.